Вітаємо! Я називаюся Лелко. Зустрічайте просвітницький серіал «Я українець», створений для того, щоб поглибити ваші розуміння України та її народу в умовах екзистенційної боротьби з Росією. Наша мета – інформувати та розширювати обізнаність суспільства, використовуючи унікальний підхід – інтерв'ю з українськими біженцями на Гаваях. В нашій програмі ми використовуємо українську мову і субтитри англійської для тих, хто не розуміє української. Ми прагнемо передати емоції та досвід, які висвітлюють країну, яку ми називаємо домом. Намагаємося розгадати суть України та її ідентичність. Кидаємо виклик упередженій думці про те, що Україна не країна третього світу. Прийняйте у стійкий дух українців, зрозумійте їхню реакцію на війну, простежте шляхи біженців. Відкрийте для себе прийом, з яким вони зіткнулися під час своєї подорожі на Гаваї. Розкрийте багатство української культури, мистецтва та кухні. Приєднайтеся до нас, щоб вивчити наш погляд на майбутнє, отримайте унікальне уявлення стосовно наших сподівань, мрії та надії. Цей проєкт служить платформою для українців, щоб висловити свої почуття та відповісти на важливе питання – хто ми є? Ми запрошуємо вас стати частиною цього проєкту, який долає кордони і сприяє розумінню між нашими народами.